Слава Богу! Я сьогодні вийшов з дому, перед вечірнім служінням вийшов і зрозумів, що весна прийшла. Не знаю, хто раніше, бо що якось так тепло і по-весняному. Так що прийшла весня, можна посміхнутися. І ще комплімент сьогодні Ігор Петрович говорив на ранішньому служінні всім. Хто пам'ятає, про що він проповідував? Так, царі і священники. Цариці і священники. Також. Я зачитаю послання святого апостола Павла до Филип'ян. Це дуже хороша церква була в Филипах. Четвертий розділ, четвертий вірш. Дуже легко запам'ятати. Филип'ян 4:4. Радійте, Господі, завсіди. І знову кажу, радійте. Угієнко переклав так цікаво слово «завсіди». Я не знаю, чи воно зараз використовується, означає воно «завжди». Радійте, Господі, завжди. І знову кажу, радійте. Двічі повторюються ті самі слова. Вчора було молодіжне служіння на тему «не кисни». Що означає те саме, що радійте. Тобто, щоб ми не ходили похнюпленими і раділи. І це побажання, яке писав апостол Павло до своєї церкви, і те, що хотів бачити Бог, каже, радійте, і ще раз говорю, радійте. Я цей приклад вже розказував, але він настільки сильний, що я ще раз його розкажу. Інколи я ходжу в гори, і там є провідник, який йде. І коли він впевнено йде, то за ним впевнено йдеться. Але він також людина і також буває губить дорогу. Я бачив, коли був такий туман, опустився, ми йшли в хмарі, і там толком не видно, куди йти, ми пройшли трохи не туди, і по ньому було видно, що він не знає, куди йти. Ми йдемо туди, ще він не знає, куди йти. Скажіть людям, які дивляться на провідника, який не знає, куди йти, як їм на серці? Все, паніка, все, паніка. Те дзвонить мамі, там, правда, немає мобільного зв'язку, і все, рятуй. Не знаю, як мама буде рятувати, я не знаю ідеї, але це паніка. Той, на кого дивляться, повинен бути впевнений. Той, на кого дивляться, повинен бути впевнений. Цей світ, він шукає радості, він шукає те, де, за що можна було б зачепитися. Часто люди цього не говорять, але вони все одно дивляться. Коли щось стається в країні, люди шукають, є люди, які читають хороші новини і намагаються не читати погані новини. І в Фейсбуці є одна людина, не знаю, скільки на нього працює людей, але він пише позитивні новини, лише позитивні. Правдиві, але лише позитивні. Я думаю, що підписатися на нього, був підписаний раніше, щоб читати, щоб щось приободряюще було. Чому люди шукають хороші новини? Вони хочуть відчувати, що не все так печально, бо коли говорять все печально, а далі буде ще гірше, то взагалі пропадає настрій. І люди шукають, де ж взяти оцей острівець радості. І християни повинні бути людьми, які показують, де можна знайти радість. І коли люди оточуючи дивляться на нас, вони повинні бачити в нас радість. І це слово звучить до вас і до мене. Радійте завжди. І знову кажу, радійте, радійте. Світ дивиться на християн. І якщо не бачить, що християни також такі похнюплені, люди, які служать для Бога, люди, які йдуть в вічність і говорять, що там буде дуже добре, а насправді по них не видно, що вони йдуть у вічність, насправді по них не видно, що вони очікують у вічність, то навіщо ходить в ту церкву? І це слово, яке звучить до нас, радійте. Причина, по якій радійте, у нас є Бог. У нас є Бог. І апостол Петро каже, скуштуйте, який добрий Господь. Він є дуже добре. І в цей день ми ще згадуємо славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Я хочу зачитати тоненький віршик. Два. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи, благословений цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. Ще один зачекаю, 40-й. І він промовив їм у відповідь,
Кажу ж вам, коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. В своєму земному житті Ісус Христос розкривався як багато, як цілитель, як вчитель. І дуже багато людей сприймали його як вчитель. І до певного періоду він сам не говорив і не розголошував, що він є месія. Він звіщав, але коли люди його так називали, то так стримано. А ось період, коли він в'їжджає в Єрусалим, це період, коли туди в'їжджає не вчитель, туди в'їжджає месія. І написано, все місто воно вийшло зустрічати. Чому воно вийшло зустрічати? І класненьке, тому що в'їжджає туди месія. Які можуть бути інші плани, яке що може ставатися вдома? У місто в'їжджає месія. В місто в'їжджає цар. Всі справи можна відкласти для того, щоб прославити царя. І це була дуже хороша реакція. На превеликий жаль, ці емоції, які були в ізраїльському народі в місті Єрусалиму, вони протривали недовго. І пройшло 5 днів, і ті самі люди, можливо, не ті самі, але ці самі місця, вже казали, розіпни його і випусти нам Вараву. Єрусалим так і не зрозумів, хто до них йде. Так і не зрозумів. Це не просто вчитель, це не просто людина, через яку багато чуд стаються. В одному місці написано, не могли вийти з дива. Не просто дивувалися, не могли перестати дивуватися. Але це йшов цар. І як погано, що Єрусалим так і до кінця й не зрозумів, хто до них в'їжджає. В нашому житті, я вертаюсь до радості, це не просто дві різні теми, вертаюсь до радості. Так би було б добре, щоб ми дійсно зрозуміли, хто є для нас Бог. Він є Спасителем. І коли Він врятував нас від наших гріхів і дарував нам вічне життя, це повод радіти все життя. Ми маємо справу з Месією, Спасителем. Не просто з цілителем, який відповідає, коли нам щось болить, ми молимося, Він відповідає на нашу потребу. Так, Він відповідає на нашу потребу, але більше того, Він дарував нам вічне життя. І це заохочення, яке звучить. Скуштуйте, який добрий Господь. Він є добрий, але люди, які не розуміють, що він добрий, є одна причина. Вони не скуштували. Не скуштували, який добрий Господь. А коли людина скуштує, який добрий Господь, тоді і серці буде радість. І ці слова, які записав апостол Павло до церкви в Филипах, вони сьогодні актуальні до нас. Радійте завжди. Завжди радійте. І я знову вертаюся до того, що світ, він занурився в безвихідь. Світ не знає, як діяти, що робити. Шукають різні типи радості. І раніше в історії більше людей, десь 80, мабуть, відсотків людей, населення землі, воно працювало на те, щоб забезпечувати життєдіяльність людини. І лише приблизно десь 20%, а раніше ще менше людей працювало на те, щоб людині принести блага. Це вже не життєдіяльність, це поверх цього. Зараз світ доходить до того, що лише, точно не буду казати цифри, але здається 20% людей, вони всього населення землі, вони працюють для того, щоб людина жила, для всього забезпечення. І набагато більше людей працюють для того, щоб людині було добре жити. Придумують цікаві фільми, пишуть цікаві книжки. Без книжок можна прожити, але цікаво, коли книжки. Для того, щоб знайти цю радість. І результат, частіше за все, не знаходять цієї радості. А радість знаходиться, написано, радійте в Господі. Лише в Господі. Він є добрий. І так би було б добре, щоб в нашому житті ми не були так, як жителі Єрусалима, які так до кінця і не зрозуміли, хто до них ходить. А до них ходив Спаситель і Месія. І то я хотів би вас підбадьорити. Будьте людьми, на яких можна дивитися, і ти також починаєш радіти. Не будьмо людьми, на яких глянув і питаєш, що сталося. Ну, бо вони такі пухнюк. Звичайно, ситуації різні в житті бувають. І по-різному ми реагуємо. Але було б добре, щоб в більшості нашого часу ми були такими радісними. Щоб люди, які поряд нами, вони дійсно розуміли, оця людина не просто говорить, що вона йде в небо. Вона дійсно йде в небо. По ній видно, що вона йде в небо.
Тому що основна наша ціль – це таки попасти в небо. Я би хотів, щоб ми зараз помолилися, щоб Бог благословив це служіння. Особливо благословив наших братів-гостей. Слово, яке вони будуть говорити. Благословив нас, щоб ми були уважними, слухати не просто щось цікаво, не просто щось нове, не просто хороші приклади, а слухати, що Бог хоче сказати вам і мені сьогодні. І разом з тим помолилися. Боже, прости, ти дав для мене дуже багато, а я все одно часто хожу з похнюпленим носом. Прости мене і допоможи, щоб я був радісним, щоб люди, які поряд знаходяться мене, вони бачили, що я радію і розуміли, чого я радію, бо я радію в тобі. Амінь.